Небезпечно бажати. Читає авторка. Розділ 1. Я не люблю, коли ті, з ким я провела ніч, лишаються до ранку. Роздягнуті тіла малознайомих чоловіків на моїх простирадлах дратують. Необхідність удавати ввічливість і розмовляти втомлює. На щастя, зазвичай їх навіть не доводиться просити піти. Вони самі не горять бажанням спілкуватися і по-тихому зливаються ще до того, як я прокинуся. Однак цього разу щось пішло не так. Відкривши очі і повернувши голову, здивовано оглядаю оголеного чоловіка поруч зі мною, який спить на животі, зарившись обличчям в подушку. Відмічаю про себе його гарні, підтягнуті сідниці. Ними тільки горіхи колоти. Зітхаю. Вчора я випила у барі, що знаходиться за квартал від моєї квартири, 2 келихи вина, чи, може, 3, точно не пам'ятаю, і підчепила незнайомця біля стійки. А зараз прокинулася у своєму ліжку не сама. Він не пішов, і тепер доведеться вести незграбний дивний діалог і знайомитися. Тихо вислизаю з ліжка, накидаю шовковий халатик. Чоловік продовжує спати, ніби це не моя квартира, а його. Темне волосся, спортивна статура – це все, що можна розгледіти. Ні грама жиру, самі м'язи. Більше мені про нього знати і не треба. За останній рік стільки таких тут побувало, що немає сенсу запам'ятовувати. Я підходжу до дзеркала і пригладжую своє біляве розтріпане волосся. Під очима пролягли темні синці. Мабуть, від частого вживання алкоголю. Треба б обережніше з цим, однак останнім часом по-іншому не можу. Мені потрібен хоча б 1 келих перед сном, інакше всю ніч буду овець рахувати. Спати не дають спогади про пацієнтів, з якими довелося стикнутися за останні роки роботи в психіатричній лікарні та поліції. Божевільні очі чоловіків за ґратами та фото з закривавленими тілами жінок. Коли я вибирала собі професію, то була наївною маленькою дівчинкою, яка хотіла змінити світ на краще. Але я поняття не мала, скільки гівна насправді в цьому світі і з чим доведеться зіткнутися. Йду на кухню смажити яєшню та робити каву. На годиннику вже 8 ранку. Однак сьогодні субота, тож на роботу поспішати не треба. Сказати правду, то мені і в будні дні нікуди поспішати. 3 місяці тому я звільнилася з психіатричної лікарні. Вирішила відпочити і нарешті взятися до написання дисертації. Тема роботи – тонка межа між нормою та патологією в сексуалізованій агресії. Думала, буду цілими днями і ночами писати. Проте часто замість роботи пропадаю у барі, де знаходжу собі чергового бідолаху для заглушення внутрішньої порожнечі. Запах від яєшні наповнює кухню, і на нього відразу з'являється мій гість. «Це сніданок?» – кучерява голова просовується в отвір. «Можна і мені?» Я секунду розглядаю його заспане обличчя і темне волосся, а потім категорично відповідаю. Аж ніяк. Я поспішаю. Двері за собою закрий, будь ласка, сам. Чоловік здивовано, майже ображено на мене зиркає, потім киває і мовчки зникає у коридорі. Мені неприємно бути стервом, але життя в мене таке, що стосунки заводити не можна. Не підходжу я на роль нормальної дівчини, яку можна знайомити з мамою, водити на побачення, одружуватися, мати дітей. За більш як 10 років роботи в психлікарні і як зовнішнього експерта в поліції, я скільки всього бачила, що вже не здатна на здорові стосунки. Вмочую хліб у жовток яєчні й запалюю сигарету. Це мій звичайний ранковий ритуал. Глибоко затягуюся. Роблю ковток кави. Чую, як зачинилися вхідні двері. Очевидно, що мій гість уже пішов. Полегшено зітхаю. Я, як та вовчиця-самітниця, нікого не підпускаю до себе, не приймаю новеньких. Мій телефон вібрує. Дивлюся на екран і напружуюся. Я знаю, хто це. Максим Гуць, слідчий кримінальної поліції. Зазвичай його дзвінки передвіщають нову порцію роботи, якої я якраз зараз уникаю. Проте слухавку беру.
«Привіт, Ніко», – лунає у відповідь на моє привітання. «Знаю, що ти у відпустці чи щось таке, але потрібна твоя допомога». «Що? Черговий серійний убивця спокою не дає?» «Щось на кшталт того. Можна я зараз під'їду?» Я дивлюся на свій сніданок та каву, яку хотіла випити в тиші, і зітхаю. «Так, звісно, приїзди. Тоді відчиняй, бо я вже тут». Я дивуюся і йду перевіряти двері, за якими і справді вже чекає слідчий. Пропускаю його всередину. Він по-свійськи заходить і прямує відразу на кухню. Він вже бував тут раніше. Не вперше до мене звертається, тож знає, що тут і як. «Кави зробиш?» – кидає мені. Сідає за стіл і відразу витягає теку з сумки та розкладає фото жінок на поверхні. «Ти ж розумієш, що я не маю права це показувати? Тобто звернення твоє неофіційне. Тоді чому ти тут, Макс?» Він мовчки дістає з кишені пачку сигарет. «Тому що часу мало, і мені потрібна твоя допомога. Поки що неофіційна, але ж ти знаєш, я в боргу не залишусь». Я вдивляюся у фото. Судячи з того, що всі 3 жінки біляві і позбавлені життя однаковим способом, це серійник. Максим киває і запалює сигарету, затягується. Всі білявки. Вік 35-40 років. Усі мають синів-підлітків, задушені. Сліди боротьби відсутні. Тобто жертви самі йшли на контакт з убивцею, і лише потім він їх душив. Треба, щоб ти зробила психологічний портрет убивці. Ми шукаємо його вже рік. На мене тиснуть зверху. Поки вдається тримати все під контролем, але якщо буде ще одна жертва, ми вже не зможемо вберегти цю справу від розголошення. Ще якісь деталі? Я зробив тобі копію справи, але це лише між нами. Я киваю. Я подивлюся. Ніко, мені б хоч якісь зачіпки, розуміння, де шукати. Само собою, я повертаюся до плити. Дочекаєшся кави? Ні, дякую. Маю бігти. Багато незакритих справ. Він встає і йде, залишивши на столі теку з документами. Любовні романи українською мовою. На каналі Аудіокниги українською Книги Рада Лія. Розділ 2. Цілий день я вивчаю матеріали справи та розглядаю залишені мені фото жінок, яких вже немає. Вони щасливо усміхаються. В той день, коли робилися ці фото, вони ще не знали, що на них чекає. Ловлю себе на думці, що в мене з ними багато чого спільного. Біляве волосся, вік, типаж зовнішності. От тільки дітей немає. А може це збіг? Усього 3 жінки. Вони можуть бути абсолютно не пов'язані між собою, враховуючи, що їх знайшли в різних містах і навіть у різні сезони. На вулиці починає сутеніти. Знову хочеться випити. Стримуюся. Треба дочекатися хоча б до моменту, коли піду в бар, бо так скоро остаточно зіп'юся. Скидаю всі фото назад до теки і ховаю її у ящик. Йду до ванної кімнати. Залажу в душ. Теплі краплі води стікають моїм тілом, змиваючи хронічну втому. Що цікаво у цій справі, те, що жодна з жертв не боролася, ніби не очікувала, що її задушать. Значить, це було частиною прелюдій, гри. А потім щось пішло не так. Я руками прибираю воду з обличчя разом з волоссям, яке обліпило мені лоба й очі. І якщо зрозуміти, чому маньяк це робить, можна здогадатися, хто буде його наступною жертвою і коли. Але чому він задушив цих блондинок? Чи взагалі діти мають якесь відношення до справи? Я закручую воду і дістаю рушника. Витираюся так, що шкіра червоніє. Намащуюся олійкою. Підходжу до дзеркала. Мені 35, але так і не скажеш. Виглядаю об'єктивно на 27, не більше. Може, того до мене й клеяться молоді хлопці в барі. Мені воно на руку. Вони жвавіші та кращі у ліжку. Висушую та випрямляю волосся. Роблю макіяж. Сьогодні одягну коротку сукню кавового кольору на бретельках. Я фарбуюся, беру сумочку і виходжу з квартири. Справа Максима почекає до ранку, а мені потрібен вже звичний для мене відпочинок, розрядка.
Коли заходжу до бару, ще майже нікого немає. Парочка закоханих біля одного вікна і якийсь чоловік з пивом біля іншого. Я замовляю собі пляшку вина, бо ж знаю, що келихом не обійдуся. І займаю ще один вільний столик біля вікна. Задумуюся. Щось мені підказує, що той факт, що у кожної білявки був син-підліток, не випадковий. Чоловік навмисне вибирав жінку з дитиною. І не просто з дитиною, а саме з неповнолітнім хлопчиком. Коли мені приносять вино і наливають у келих, я роблю великий ковток і закочую очі від задоволення. Нарешті повертаюся до свого звичного стану. Я дивлюся вперед і раптом помічаю на сцені хлопця, який ночував у мене. Темні кучері спадають йому на лоба, на обличчі блукає посмішка. Він бере в руки гітару і починає перебирати струни. То от як я його вчора знайшла, до мене раптом доходить. Я підчепила хлопця, який грає у барі. Тим часом до нього приєдналися ще кілька людей, серед яких був піаніст, саксофоніст, хлопець на барабанах та співачка з яскраво рудим волоссям. Я дивлюся на неї і згадую справу, де чоловік позбавив життя 12 молодих дівчат лише за такий самий колір волосся, як зараз у неї. Знову роблю великий ковток. Група грає джаз, зала поступово заповнюється людьми. Я допиваю другий келих вина, і зараз мені здається, що вигнати вранці Кучерика було зайвим, адже він нічого такий, ще й музикант. Коли вони роблять перерву, я ловлю погляд гітариста і жестом показую підійти. По його реакції бачу, що він ображений на мене, але все одно робить те, що кажу. «Що хотіла?» – каже відразу без загравань. «Проведеш мене сьогодні додому?» Я дивлюся на нього поглядом, в якому мають читатися хіть та бажання. «Навіщо? Щоб ти зранку мене знову вигнала?» «Можливо», – кажу я, не відводячи погляду від його блакитних очей, але до ранку ще далеко. Він сідає поруч, замовляє собі пиво. «Мені треба з годинку добру тут попрацювати». Так ми домовлялися з власником бару. Я почекаю. Він повертається на сцену, а я наливаю собі черговий келих вина. Погано пам'ятаю минулий раз з ним, але, здається, мені сподобалося. Група грає дійсно непогано, звучить професійно. Люди в залі встають зі столу і танцюють зі своїми супутниками чи супутницями. Мені танцювати немає з ким. Моя пара на цей вечір грає музику, під яку розважаються всі інші. Як і обіцяв, за годину він вже стоїть біля мене, готовий до нічних пригод. Я залишаю недопиту пляшку вина на столі і йду за ним. Ми виходимо з бару негайно, поспішаючи, майже біжучи. Чоловік однією рукою тримає мене, іншою притримує гітару. За 5 хвилин дістаємося до моєї квартири, ввалюємося всередину. Я вмикаю світло. Він притискає мене до стінки і починає цілувати. Тяжко дихаючи, я відсторонююся. «Як тебе звати?» «Марко. Я ж вчора казав тобі». «Гарно. Псевдонім?» «Ні». Він знизує плечима. «Мама хотіла, щоб в мене було незвичайне ім'я». Він знову мене цілує. Здається, його язик зайняв весь простір у моєму роті. І ще я забагато випила. Паморочиться голова. Підгинаються коліна. «Пограємося, як учора». Він підіймає мене на руки і несе до спальні, кидає на ліжко. Торкається рукою до грудей. Я у відповідь стягую з нього сорочку, під якою виявляється ідеальне спортивне тіло. Тягнуся до поясу, проте він хапає мене за руки і підіймає їх наверх. Далі дістає з кишені чорну хустку, стискає мої зап'ястки і прив'язує їх до бильця. Перевертає мене на живіт. Я чую, як він розстібає застібку на штанях і різко входить ззаду. Розділ 3. На дворі світає. Тягнуся до телефона лише 6 ранку. Як і минулого разу, Марко спить поруч. Проводжу пальцем по рожевому сліду на зап'ястках, залишеному з учора. Це було потужно. Марк майже до ранку задовольняв мене і лише зараз заснув. Ледь рухаю руками, які годинами були прив'язані до бильця. Не очікувала, що мені це може сподобатися.
Я пробувала звичайні стосунки, романтику, але після всього, що бачила у психлікарні, сама, здається, стаю несповна розуму. Згадую, як вночі Марко зав'язував мені руки і як стискав пальцями шию. Відчуття, що якщо через кілька секунд він не прибере пальці, я можу задихнутися, неймовірно збуджувало, коли немає ніяких гарантій безпеки. Я встаю з ліжка і йду в душ. Надягаю короткі шортики і майку на голе тіло. Мої груди, не розтягнуті народженням дитини, дозволяють мені це. Хтось скаже, що груди нічого не варті в порівнянні з життям людини. Та цей хтось, мабуть, не бачив ту кількість злочинців, вбивць і маньяків, яких бачила я. Може, не така вже й погана ідея не плодити собі подібних. Тих, хто радіє мукам слабкіших, в кого закипає в жилах кров від відчуття влади над іншими, насилля, вбивства. Це не книжкові вигадки, а реалії нашого життя. І якщо хтось думає, що це десь там далеко, згадайте простий приклад отруєння чи побиття безхатніх собак. Жорстокість живе в кожній людині. Це лише діло обставин і часу, проявиться вона чи ні. Дістаю з ящика теку, яку залишив Максим. Ще раз переглядаю фотографії. У всіх трьох є сини-підлітки, всі троє блондинки. Можна зробити припущення, виходячи з мого досвіду в психології, що його мати була блондинкою. Скоріше за все, вона його била чи знущалася з нього, коли він був підлітком. Тепер він мститься їй через інших жінок. Треба перевірити, які були стосунки у цих жертв зі своїми синами. «Доброго ранку», – лунає біля дверей. Здригаюся і підіймаю голову. «Камон, хлопче, ти зайшов до біса тихо. Чого підкрадаєшся?» – кажу вголос і ховаю теку назад до ящика. «Ти мене сьогодні також виженеш?» Він ігнорує моє попереднє питання і сідає за стіл навпроти. «А ти хочеш залишитися на сніданок?» Він киває. «Тоді я не проти». Я встаю і заглядаю до холодильника. Продуктів майже немає. Лише яйця і зелень. Нічого більше, як яєшню, запропонувати не можу. Я залюбки. Повертаюся до плити і вмикаю її. Розбиваю яйця. «То тебе звати Марко? І ти музикант?» «Все вірно. Я тебе раніше в цьому барі не бачила». Ми з групою гастролюємо по країні. Лише на кілька місяців осідаємо в одному місці. То ти скоро поїдеш? Скоріше за все. Я викладаю яєшню на 2 тарілки і ставлю їх на стіл. Дивлюся на його обличчя. Блакитні очі, ніжна шкіра, глибокий, але непроникний погляд. На вигляд на кілька років молодший за мене. Подаю хліб. Роблю каву. Ну як роблю? Просто заливаю кип'ятком у чашку. «Будеш?» «Буду», – притягує чашку до себе, але кривиться. Я усміхаюся. «То музика – це твоє життя?» Можна і так сказати. Від його відповіді в голові виринають спогади дитинства. Старе піаніно посеред кімнати, на якому мене годинами змушують грати. Вже 11 вечора, мені завтра в школу. Мої очі злипаються, і тут я скрикую від різкого болю. Мати б'є мене лінійкою по пальцях. «Ти мусиш грати знов і знов, поки не вийде ідеально», – каже вона. «Музика має бути твоїм життям». Струшую головою, щоб відігнати згадку. Цікаво, а Марка також в дитинстві били і змушували грати? «А ти чим займаєшся?» «Я клінічний психолог». «Допомагаєш людям з депресією?» «Не зовсім. Складаю психологічні портрети убивць». Марко здригається і якось дивно дивиться на мене. «Їж яєшню і пий каву», – вказую пальцем, бо охолоне. А холодна ця бурда ще гірша. Він робить ковток, продовжує мовчки мене розглядати. «Ми ще побачимося?» «Сказати по правді я не знаю», – знизую плечима. «Буде видно». Він криво посміхається кутиком рота, встає з-за столу і підходить до мене, нависає зверху. Потім нахиляється і цілує у щоку. «Припини», я намагаюся відсунутися. Проте він притискає мене до столу, прикушує мочку вуха. Від його гарячого дихання моїм тілом прокочується хвиля мурашок. Він засовує свій вологий язик мені у вухо. Я збуджуюся. «Припини зараз же!» Відпихаю його і вскакую на ноги. «Йди!» Я просто хотів. «Йди!» Повторюю вже спокійніше.
Коли за ним зачиняються двері, я зітхаю з полегшенням. Небезпека, яка віє від нього, лякає і водночас приваблює. Мені подобається секс з ним. Подобається новизна і те, що не знаєш, чого чекати, але я розумію, що з'їжджаю з котушок, втрачаю розум. Мій телефон вібрує. Це Максим. «Ну що, є якісь результати?» Після вітання цікавиться він. Я тільки почала, але в мене питання. Можеш дізнатися, ці жінки не били чи не знущалися в інший спосіб над своїми дітьми? В мене є підозра, що не просто так він вибирає одиноких мам з синами-підлітками. Буде зроблено. Що ще? З якою періодичністю і де з'являлися жертви? І ти впевнений, що їх лише 3? І чому саме зараз він почав своє полювання? Має бути якийсь тригер. Жертви є в 3 містах – Київ, Одеса і Дніпро. Періодичність – 3-4 місяці. Усі одинокі матері, у всіх, і тут ти права, діти важкі підлітки. Там і проблеми в школі, і погані компанії, ранній алкоголізм, повний букет. І я задоволено киваю. Значить, моя теорія вірна. Виходячи з досвіду, більшість маньяків і серійників самі пережили насильство у дитячому віці, сексуальне або побутове. Я 10 років працювала з такими. Психіатри дивилися на них як на тварин, поліцейські як на виродків, які недостойні жити. Я ж бачила в них нещасні, загублені, часто скалічені ще в дитинстві душі, які не навчилися співіснувати з іншими людьми ніяким іншим методом, як через насильство. І я прощаюся з Максимом, сідаю за теку знову, намагаюся зосередитися, але не можу. Згадую своє дитинство і постійні знущання матері. Чи була вона сповна розуму, маючи свої теперішні знання та освіту, можу сказати, що ні. В неї точно були серйозні розлади психіки. Мабуть, тому я тепер там, де є. Бо можу зрозуміти серійника чи маньяка, бо знаю, що має статися для того, щоб дитина вибрала саме цей шлях. Сучасний любовний роман на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 4. Я уважно перечитую матеріали. Смерть настала між 12 і 2 годиною ночі в результаті задушення. Слідів боротьби на тілі немає, є алкоголь в крові, але нічого більше. Це говорить про те, що вони пішли на контакт добровільно. Жінки залишені у себе вдома на ліжку, є сліди сексуального контакту. Всі 3 жертви – блондинки віком від 35 до 40 років. Матері-одиначки, які виховують проблемних підлітків. З їхніх квартир нічого не вкрадено. Гроші, техніка – все на місці. Це підтверджує невипадковість скоєного. У Києві знайшлися свідки, що бачили одну з жінок у місцевому барі в день, коли її було вбито. Можливо, там вони і познайомилися. Але який саме чоловік був з жертвою, вже ніхто не пам'ятає і свідчень дати не може. Я задумуюся. Самотня жінка без грошей, яка змушена працювати на кількох роботах, щоб прогодувати дитину, може захотіти піти до бару, щоб просто розвіятися. Для того, щоб розслабитися, вона добре нап'ється. І тут до неї підсяде молодий привабливий чоловік, який скаже кілька компліментів, замовить для неї випивку. З ним вона відчує себе бажаною, красивою жінкою, у якої ще є шанс на краще майбутнє. Їй захочеться емоцій, романтики. Вона розуміє, що завтра вся ця казка розвіється, ілюзія зникне. Що цей незнайомець не стане принцом, не буде виховувати її сина. Завтра вона повернеться до звичайного життя, де вона вічно втомлена мати-одиначка, зі шкірою, яка старіє, і першими зморшками, без грошей, з купою боргів та проблемним підлітком, який, скоріше за все, через кілька років сяде за пограбування у тюрму. Але сьогодні все інакше. Жінка захоче нестримного сексу без обов'язків, пристрасті, обіцянок. Я тру втомлені очі. Чоловік їх підстерігав, висліджував. Бо ж не в барі він бачив їхнє ставлення до дітей. Точно планував свої дії. Значить, ми маємо справу з дуже хворою людиною. І віднести його дії до емоційної неврівноваженості чи стану афекту було б помилкою.
Але як ті жінки ставляться до своїх дітей? Невже просто грубе слово чи потиличник спровокував таку серйозну реакцію? Наскільки ті жінки жорстокі? В пам'яті виринає скривлене від гніву обличчя матері, яка запирає мене у темній коморі без вікон на 3 години за те, що я сфальшивила під час гри на піаніно. «Я роблю це для твого ж блага. Ти виростеш і ще подякуєш мені, коли збиратимеш зали на концертах». На людях вона була найтурботливішою, люблячою матір'ю-квочкою. Всі вважали, що мені з нею дуже пощастило. Вдома перетворювалася на жорстокого монстра. Від неї нікуди було сховатися. Я належала їй, була повністю в її владі. Кілька годин в коморі – одне з найлегших покарань. Траплялося ще биття лозиною чи лінійкою по пальцях, неможливість по кілька годин сходити в туалет, а також пропуск приймання їжі. Добре, якщо одного. Врешті, у віці 13 років перед випускним концертом в музичній школі я видерлася на сарай і навмисне стрибнула на руку, яку, як і задумала, зламала. На цьому моя кар'єра піаністки закінчилася. Від цих спогадів захотілося випити. Я глибоко вдихаю кілька разів, щоб заспокоїтися. Раптом на телефон приходить повідомлення з незнайомого номера. «Скучила? Може, повторимо вчорашню ніч?» До мене доходить, що це Марко. Де він взяв мій номер? Невже брав телефон без дозволу? Клубок підкочує до горла. Хвиля тривоги на мить накриває, та я заспокоюю себе, що це параноя. Навіть якщо й взяв, це нормальна людська реакція. Не дуже приємна, але в межах допустимого. Вирішую ігнорувати, хоча від згадки про ніч стає жарко. Кров пульсує у скронях, дихання прискорюється. Згадую його голову у себе між ніг і синці від пальців на стегнах. На мить закриваю очі, потім повертаюся в цей світ. Знову до роботи. Треба скоріше закінчити з цією справою і сідати за дисертацію. Увечері я вирішую нікуди не йти. Треба контролювати свій алкоголізм і звичку спати з малознайомими чоловіками, поки це не зайшло надто далеко. І я дістаю відерце морозива з холодильника і сідаю у вітальні перед телевізором. Накриваюся пледом. Бездумно клацаю пультом, доки не натрапляю на фільм «Основний інстинкт». Спостерігаю їхні божевільні сексуальні сцени і напругу. Це ж вона вбивця, так? Це точно вона? Замислююся, облизуючи ложку з морозивом. Мені на телефон приходить повідомлення. Можна я зайду? Принесу вино і піцу. Можемо просто посидіти. Після сцен з «Основного інстинкту» я збудилася. Засовую руку під халат, там волого. Я не хочу просто сидіти. Тому відразу відповідаю. Приходь. Зараз. Тверезість і відсутність інтиму скасовується. Врешті, це єдині емоції, які я можу собі дозволити. В мене немає чоловіка, дітей, кохання, в яке я, до речі, не вірю. З батьками мені теж не пощастило. Моя робота – це постійний стрес через психічно хворих людей. Жодні емоційно теплі й комфортні стосунки мені недоступні. Тому вважаю, що маю право на алкоголь, солодощі та хороший секс. Через 15 хвилин у двері подзвонили. Я відставила на стіл відерце з морозивом, яке вже майже розтануло, і пішла відчиняти. На порозі стоїть, усміхаючись, Марко. В руках тримає пакет. «Можна?» Я пропускаю його всередину. Це вже втретє ми бачимося. Пора закінчувати, бо ще, не дай Боже, переросте у стосунки. Він несе пакет на кухню і викладає на стіл пляшку червоного напівсолодкого вина і 2 піци. Не знав, яку ти любиш, тому взяв сирну і окремо з грибами. Я киваю. Буду обидві. Дістаю з шафи тарілку і викладаю туди кілька шматків сирної. Потім ставлю у мікрохвильовку. Марко тим часом відкриває вино. «Ти брав мій телефон», – кажу між іншим, – «без мого дозволу». «Є таке». Він наливає вино у келих і подає мені його. «Сердишся?» Дивно, але ні. Дістаю з мікрохвильовки піцу, простягаю шматок Марко і беру інший собі. Кусаю і закочую очі від задоволення, запиваю вином. «Ти все одно скоро поїдеш».
А якщо вирішу залишитися надовше? Він ставить тарілку з недоїденою піцею на стіл і робить крок до мене. Який сенс, якщо твоя група поїде? Замість відповіді Марко цілує мене. Забирає з моїх рук піцу і вино і тягне до спальні. Стягує шорти і майку, цілує в шию. Я розтібаю його сорочку. Він самостійно знімає штани. Повертає мене до себе спиною і проводить язиком по хребту від сідниць і вище, а потім накручує моє волосся на руку. «Готова?» – лунає в мене біля вуха. Моє тіло трясеться в конвульсіях від перечуття того, що зараз буде, і раптом спадає на думку. А що як серійник, також музикант, чи людина якоїсь іншої професії, яка має гастролювати? І саме тому вбивства відбуваються в різних містах з інтервалом у 3-4 місяці.